Перше пленарне засідання чергової сесії Ужгородської міської ради відбулося сьогодні, 15 листопада. В залі зареєструвалось 32 депутатів. Щодо затвердження порядку денного, до них звернулися мешканці вулиці Загорської. Вони поскаржилися на якість перевезень міським маршрутом номер 11. Зокрема, просять збільшити кількість автобусів зранку та звернути увагу на їх стан. Зранку діти просто в скотських умовах влазять і їдуть на Курятовичі, не доїжджають. Тобто питання в тому, щоб або зробити якийсь дійсно шкільний маршрут. Навіть два оцих синіх зранку, якщо пустити на Загорську, зранку з 7.15 до 8.30, як школа починається, то це розвантажить і питання буде знято. Маршрутки в аварійному стані, маршрутки розсипаються, в них вікна відвалюються. Ми прошлий раз їхали, вікно тряслося, вікно просто відвалюється. Двері не закриваються, двері тільки руками відбираємо. І коли ми в них залазимо, двері в другу сторону відкриваються. Маршрутки течуть, з потолка вода капає. У міськраді запевняють, найближчим часом це питання вирішать. Було проведено переговори з перевізником з цього приводу. Перевізник обіцяв, там у нього ряд автобусів вийшло з ладу, як тільки вони будуть відремонтовані, він додасть на рейс. Договір, якщо не помиляюсь, був заключений тільки на один рік, в зв'язку з тим, що перевізник, який виграв конкурс, не має достатньої кількості автобусів, щоб забезпечити весь трафік, який є по даному маршруту. Серед реальних шляхів вирішення по цьому проблемному питанню у разі закуплення автобусів, які ми очікуємо вже на цей рік на комунальне підприємство, то частину цих автобусів планується направити саме на цей маршрут. Опісля перейшли до розгляду порядку денного. Зокрема, підтримали зміни до структури апарату міської ради та її виконавчих органів. Також провели реорганізацію. Відтак, в міськраді працюватиме департамент міської інфраструктури. До нього увійдуть департамент міського господарства, управління капітального будівництва та управління муніципальної варти. Ну, проведена оптимізація штатної структури, щоб була одна бухгалтерія і ці підрозділи, які десь один одного дублювали, щоб цього не було, щоб було все сконцентровано в одному департаменті міської інфраструктури. Ми вважаємо, що це буде ефективніше працювати цей напрямок в міській раді. І капітальне будівництво, і департамент міської ради – це практично функції були одні, ну, подібні функції, наприклад, там виконувалися дорожні роботи, поточні роботи, там капітальне будівництво, проводилися там капітальні поточні ремонти, наприклад, закладів освіти, культури, медицини, і ми це все об'єднали. Також до порядку денного включили питання щодо забезпечення молоді, учасників АТО та внутрішньопереміщених осіб житлом. Депутати збільшили обсяг фінансування цієї програми на поточний рік на 500 тисяч гривень. Друге пленарне засідання відбудеться в четвер, 18 листопада.